Доброго дня, канал Stock Zoom. Перед вами ось такий бінокль американської фірми Leupold. І цей бінокль надав мені для відеоогляду магазин Swol. А також хочу додати, що з промокодом 100крат мережа магазинів зброї Swol надає вам знижку 5%. Ця знижка діє тільки на біноклі любих брендів, які є зараз в наявності в магазині. Стандартна коробка. Я цю сумку називаю кенгуру, як переливається відблиск від просвітлення. Просвітлення багатошарове,